гості. Зараз з нами вже на прямому зв'язку є Володимир Труш, голова Тернопільської ОДА. Чекаємо також на скайп-зв'язок з Андрієм Старохом, міським головою Монастирського, який, власне, не лише знаходиться в епіцентрі такого спалаху COVID-19, він і сам інфікований. Отже, пане Володимир, поки ми чекаємо на зв'язок з паном Андрієм Старохом, до вас перше запитання. Яка зараз ситуація на Тернопільщині? Тому що багато повідомлень про доволі серйозну паніку, яка, ну, в тому числі і в першу чергу в Монастирському районі відбувається. Що зараз? І як лікарі реагують? Тому що, знову ж таки, чимало повідомлень, що лікарі не готові, вони намагаються взяти відпустку, звільнитися і так далі. Що зараз на Тернопільщині? Доброго вечора всім. Ну, ситуація на Тернопільщині десь є така, як і в цьому світі, і в Україні, скажімо, до пандемія COVID-19 в світі країни не готові, не то ми будемо говорити про нас. Але десь воно вирішується, це питання, на рахунок лікарів, які недовольні. Ви вчора, напевно, вже всі бачили ролик вчорашній, тобто з того ролику була тільки один лікар, не лікар навіть, а водій швидкої, так? В якому було звернено, що не вистачає засобів індивідуального захисту. Насправді засобів індивідуального захисту є зараз в достатній кількості, є, скажімо так, практично майже в кожній лікарні тижневий запас. Щодо сьогоднішнього дня, ну, він нас трошки виявився спокійнішим, тому що було зроблено стільки заборів, аналізів, скільки можливо, тобто до 200 в день крутимо, і мало є виявлено. Я вже не хочу оголошувати, результати будуть офіційні після 22-го, але день сьогодні спокійніший був, ніж вчора точно. Дякувати Богу. Давайте послухаємо звернення тернополян і от потім повернемося до розмови з вами. Місцева влада не справляється. Ми просимо допомоги і підтримки. Ми не можемо справитись з коронавірусною інфекцією голими руками. Нам потрібні захисні маски та костюми, тести, ліки, рукавички, окуляри. Ми в розпачі. І рукавичок, респіраторів, захисних костюмів катастрофічно мало. Станом на 30 березня 47 осіб інфіковано, 25 осіб з яких це є медичні працівники. З часу спалаху коронавірусу першими прийшли на допомогу волонтери. Влада довго замовчувала ситуацію. Наші медики, які першими зустріли коронавірус, не мали ані масок, ані костюмів, ані інших засобів захисту, ані лічу. Пане Володимире, якщо чуєте мене, це звернення, про яке ви говорили, це мешканці Монастирська, який, власне, і люди, яких постраждали, і медики серед тих людей також були. Тобто, ви вірно кажете, що багато медиків по всій Україні зіткнулися з тим, що спочатку не було ані там масок, костюмів і всього решта, що потрібно для того, щоб боротися з цією епідемією. Але все ж люди звинувачують в основному владу за те, що вона замовчувала спочатку, тобто не було якихось офіційних звернень від вас, не було якогось заклику навіть допомогти, якщо це було потрібно. От як ви собі це пояснюєте? Чому так виникло? От, де була допущена помилка? Ну, дивіться, я не знаю, чому має бути помилка. Перший день мого призначення на посаду голови Тернопільської ОДА, так, у нас виявлений був перший випадок COVID-19 зафіксований. Зразу ж вночі, десь 15-12, зібрана була комісія по надзвичайних ТЕБ ТНС. І прийнято рішення про введення надзвичайної ситуації по Тернопільській області. І з того дня почався відлік інфікованих на COVID-19. Тому я не можу зрозуміти, що влада замовчувала в той час і як замовчувала. У нас є лабораторно підтверджений перший випадок в день мого призначення. Це було рівно, ну, скільки, тиждень і 4 дні тому. Візьмемо наступне питання щодо цього ролика. Так? Звертаються жителі Монастириська, які ж звичайні жителі, це не медики. Ситуація у медиків зовсім інша. Є зараз в інтернеті також і гуляє ролик, де медики дають самі ж спростування цьому ролику, тому що вони насправді забезпечені на сьогоднішній день. Візьмемо кількість шевелів, 6 чи 5, нехай буде, як всі розказують, 5 шевелів, які є в лікарні Монастирській. І жоден з них не використовується, тому що немає потреби.
Ну, тоді я не можу зрозуміти оцього ролика, зрозуміти правильно. Один ШВЛ, як всі розказують, він не є панацеєю для лікування. Ну, добре, а чим ви тоді це пояснюєте? От чому так, чому такі ролики з'являються, чому люди про це заявляють? Як ви для себе, які пояснення маєте? Це є чиста політика. На кожній, на біді, на радості є політичні акції, вони будуть витягуватися. Тобто є можливість пропіаритися. Про, скажімо, покритикувати владу, плюс чи мінус, але це є політика. Але тут я вважаю, моя особиста думка, що ця політика вже грається на грані з життя. Тобто люди, політики починають вже бавитися людськими життями, що недопустимо є. Тому краще би задумались ті, хто роблять такі ролики. Абсолютно погоджуємося з такою думкою. Якщо справді цей ролик маніпулятивний, ну, маніпуляціям зараз, в цей час, напевно, місця не має бути. Андрій Старух з нами також на зв'язку, міський голова Монастирська, де ситуація найскладніша. Пан Андрій, сьогодні з'явилася також в соцмережах інформація з ваших слів, що доволі складна ситуація є в Монастирську, багато хто панікує, багато закладів, від яких залежить безпосередньо життєдіяльність міста, зачиняється, попри те, що вони можуть працювати. Розкажіть про цю історію, наскільки вона є правдивою і яка зараз ситуація в Монастирську? В Монастирську ситуація непроста, враховуючи кількість захворюваних і враховуючи те, що значна кількість медиків перебуває зараз на ізоляції, на карантині. От. Що стосується ШВЛів, тут є дві правди. Перша правда дійсно те, що в цей момент не потрібно саме на цей момент для даної кількості хворих такої кількості апаратів. Тому що я читав годину тому звернення одного з лікарів нашої лікарні до громадськості, який каже, що ще не використовуються всі навіть наявні апарати штучної вентиляції легень. З другого боку, ми всі розуміємо, що при зростанні кількості захворювань їх може не вистачити. Тому на цей момент достатньо, а якщо, не дай Бог, буде велика кількість важких хворих, тоді може виявитись недостатньо. А як загалом настрій в селі, як люди себе поводять? Ось ті ролики, які з'являються. Голова облдержадміністрації вашої заявляє про те, що це все політика. Тобто він вбачає в цьому якісь от, ну, політичні ігри в тому числі. Як ви це оцінюєте? Я розцінюю це з двох позицій. З одного боку, громадськість використовує всі можливі засоби, щоб було більше матеріальних ресурсів на боротьбу з пандемією. З іншого боку, елемент політики теж завжди є присутній в таких справах. Як зараз забезпечення вашої лікарні? Тобто підсумуйте нам, що є, чого нема, чого ви побоюєтеся? Ну, знову, опираюсь на слова лікарів, тому що я 2 дні вже перебуваю на самоізоляції. У мене вирісне також виявили дане захворювання. Читаю. До речі, на даний час ШВЛ не задіяний. 2 пацієнтів користуються кисневими концентраторами. От. Всього в нашій лікарні знаходиться 19 хворих та 8 в тернопільській лікарні. Решта хворих переносять хворобу в легкій формі вдома на ізоляції. Лікарня нині готова до обслуговування шпиталізованих. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору коштів. Наш лікар, відомий місцевий хірург Василь Ференц, авторитетна людина, яка пише правду. Пане Андрію, а скільки ще готова ваша лікарня прийняти? Тобто є 19 зараз, які лежать. Скільки ще? Питання непросте, тому що я бачу, як ті самі талії людей на коридори ставлять. Питання, як їх ставити, в яких кількостях. Це питання непросте, тому що перепрофілювали хірургію, перепрофілювали нашу реанімацію під ці справи. Це, мабуть, питання до лікарів, в якій кількості і яка кількість лікарів готова ту самі ШВЛ обслуговувати. Це непроста техніка, її не може будь-хто взяти і вільно використовувати. Пан Андрій, ви сказали також складну і для себе, в першу чергу, новину, що ви є також інфікованим COVID-19. Пан Андрій зараз налагодяться. Пане Володимир, якщо ви так, з нами є, голова Тернопільської облдержадміністрації, я все-таки вам тоді задам це запитання. Скільки готова ще Монастирська лікарня прийняти хворих? Тобто зараз є 19. Зрозуміло, чого бояться люди? Вони бояться ще збільшення кількості потенційних заражених ковідом і що їх, ну, не буде де лікувати.
На сьогоднішній день прийнято рішення, одне єдине і правильне, що Монастирська районна лікарня стала госпіталем. Госпіталем для лікування COVID-19. Тобто всі наявні в них палати, які є по стандартах, де може лежати одна людина, будуть використані під прийом, якщо буде потрібно, важких хворих, середніх і важких. Але враховуючи, що в Монастирському районі є значна кількість людей, які інфіковані, і процентів 90 з них переносять хворобу легко, в легкій формі і не потребують госпіталізації. Тому місць в лікарні на сьогоднішній день, знову ж таки, говоримо на сьогоднішній, є достатньо. Є від 13 до 19 хворих перебуває в лікарні завжди. І наскільки мені лікарі доповідали, ще до 40 людей, я не можу сказати точної цифри, тому що палати перекваліфіковуються і зараз наразі. Тому немає зараз. Я не розумію, от ви чули думку лікаря, так що зараз є достатньо всіх і засобів, і шевелів. У нас скоро буде. Це не лікар, це був сільський голова, він з нами є. Вітя, я просто розумієте, ви мусите знати ці цифри як чиновник, тому що це важливо. Тому що лікарі кажуть, що там в них ще 10 людей і все, вони більше в лікарні не будуть мати де прийняти. Ви кажете до 50. Тобто не будемо в ці цифри всі, з вами сперечатися, ви будете одне казати, я інше. Я просто хочу до вас донести, що якщо така ситуація сталася, то ви маєте якісь, очевидно, зробити висновки з цього. І по відношенню до інших районів, от що зараз є зроблено з вашого боку? Зроблено що? Які висновки ви зробили? Ви не знаєте, скільки є потенційно місць в лікарні до кінця? В Монастирській лікарні до 40 місць, які можуть прийняти правильно, згідно протоколу, до лікування COVID-19 важкохворих. На сьогоднішній день є 5 шевелів. І нам потрібні будуть лікарі-анестезіологи, які можуть правильно заінтубувати цей ШВЛ. Сам по собі апарат не лікує, так? Кількість хворих, які можуть перебувати в лікарні, я озвучив. Якщо є, десь я погоджуюсь з головою міста, так, з мером, що при необхідності будуть визначатись додаткові місця, де ще можна буде ставити. Добре, я вам дякую. Зрозуміла ця позиція. До пана Андрія, він з нами на зв'язку. Ви самі сказали, що ви інфіковані цією страшною хворобою. От останнє запитання. Я розумію, що вам його часто задають журналісти з інших каналів. Як ви себе зараз почуваєте? Пан Андрій, до вас запитання, якщо ви нас чуєте. Як ви себе просто зараз почуваєте? Я вас не чую. Взагалі. Ну що ж, судячи з, ми все-таки, попри те, що пан Андрій інфікувався, він включився, і судячи з зовнішніх ознак, він на самоізоляції, відповідно, він не госпіталізований, і ми можемо говорити, що нема поки що складної форми протікання захворювання COVID-19. Дуже багато зараз розмов про те, що карантин потрібно посилювати. Ось вчора вже Кабмін про це почав говорити, що на вулиці не можна ходити більше як вдвох, і ці засоби мають посилюватися далі. До пана Синютки перше запитання. Як ви гадаєте, нам потрібен ще більш жорсткий карантин? І якщо так потрібен, то чи здатна держава взагалі контролювати дотримання мешканцями суворих і жорстких мір карантину? Ви знаєте, якщо б в мене була можливість запитати голову Тернопільської обласної державної адміністрації, то я задав би йому два запитання. Перше запитання, чи є в аптеках міста Тернополя, Монастириськ, Бережан чи будь-якого іншого райцентра, я вже не кажу про менші населені пункти, елементарні маски, коли б кожна людина могла прийти, купити і забезпечити собі безпеку. Ми всі знаємо відповідь на це запитання, що цих елементарних речей немає в жодній аптеці. І друге питання я хотів би задати голові обласної державної адміністрації. Чи отримали медики Тернопільщини обіцяну і прийняту в українському парламенті ухвалу про те, що медики повинні, оскільки вони сьогодні на передовій, як мінімум подвійну заробітну плату. До речі, пан голова є на зв'язку. Я думаю, що він дасть відповідь на перше і друге запитання. А потім, якщо можна, інший коментар. Звичайно. Щодо першого питання, масок і засобів індивідуального захисту по аптеках, а також антисептиків, з цього тижня ситуація набагато покращилась. Появилися як маски, появляються вже, так? Епізодично в аптеках, так і антисептики. Даруйте, пане голово, але я вас переб'ю. Ви людина, напевно, молода, але, напевно, пам'ятаєте Радянський Союз. Там було таке дуже хороше слово, притаманне
тільки радянській владі, викинули. От і таке враження, от ви зараз говорите, не треба, щоб вони епізодично появлялися. Треба, щоб елементарні засоби захисту були постійно. Інакше говорити про будь-яку безпеку – це просто лукавство. Ну, зрозумійте правильно, що коли товару не було взагалі в аптеках, а зараз він появляється, я вважаю, що це є плюсова, краща тенденція. Тобто ми йдемо до кращого, а не до гіршого. Зараз ви прекрасно знаєте, що є заборона на експорт масок, відповідно, а також засобів індивідуального захисту чи антисептиків. Є урядом прийнята ця постанова, правильно? І тому через це зараз збільшується український виробник, який надає в аптеки відповідно свою продукцію. Ну, надіватись не буде куди. Мусили ми пройти цей період. Пане голово, неправильно, тому що ми пропонували, щоб заборону на експорт зробили, тільки про це почали говорити в Китаї і в інших державах про появу. І уряд, ну ми вже знаємо сьогодні про лист, який скеровувався від імені керівника РНБО на вищих керівників держави про таку заборону, про потребу такої заборони. На превеликий жаль, спочатку вивезли, і Україна, окрім біди, стала ще посміховищем для Європи, коли прем'єр-міністр однієї з країн з насмішкою говорив, що українські можновладці пропонували за готівку придбати ті необхідні речі, які вироблені в Україні. Тому я би краще от про ці заборони нічого не говорив. Тому що, якщо ви збирали ТЕБ-ЄНС, комісію з надзвичайних ситуацій, то ви знаєте, що в державних резервах ці речі повинні знаходитися. І чому їх там немає, я би дуже хотів, щоб цим врешті-решт зайнялись правоохоронні органи. Я думаю, в свою чергу, що правоохоронні органи дадуть відповідну оцінку даним фактам. Майбутньому. І ми ще про це почуємо. Пане Володимире, ще коротко про зарплати. Було до вас запитання. Давайте вже будемо відповідати і рухаємось далі. Прийнято рішення не те, що 200%, 300% можливо доплатити медикам, які залучені до COVID-19. А медики тобто отримали хоча б 200%, не кажучи вже про 300. От люди реально отримали ці кошти? Ви ж знаєте, що дуже багато медиків звільняються, йдуть у відпустки, знаходять інші способи, тому що за 3,5 тисячі гривень піддаватися такій небезпеці, там правильно чи неправильно, це їхнє рішення. Але я думаю, що для них це аргумент, коли вони отримують 3,5 тисячі і йдуть на передову боротьби з хворобою. Вони ж не отримали цього. А те, що рішення прийнялося, так рішення прийнялося ще місяць тому. Слідка, мені не вам пояснювати, ви прекрасно знаєте механізм роботи державної машини, що за один день прийняти рішення, на це потрібен час. Потрібен достатньо тиждень-два часу, щоб відповідні субвенції спустити з державного бюджету на районні, на місцеві бюджети. Я правильно про це говорю? Правильно? Пане голово, неправильно ви говорите, бо я як людина, яка має досвід і випробування вашої посади, хочу вам сказати, що достатньо одного дня, щоб зробити казначейський розпис, другого дня для розгильдяйства, для того, щоб його затвердити, і третього дня, щоб перерахувати кошти. Повірте, я це точно знаю. Дивіться, ви вже нарахували 3 дні. Як правило, показує історія, це і до тижня часу. Тому зараз медикам, відповідно, ми вступили з 1 квітня в другу частину реформи медичної, зрозумієте правильно, тут все накладається одне на одне, але медики точно отримують ці доплати до 300%, хто залучений до COVID-19. Пане Володимире, дякуємо вам. Ми будемо за тим стежити, справді, чи медики отримують. Насправді, от те, що говорить голова Тернопільської ОДА, це ж стосується не лише Тернопільщини. Це стосується всіх областей. У нас у Львові є маски в аптеках. Що, надзвичайний стан введено? Тут, знаєте, запитання не до них. Масок немає в нас. У нас мирний час. У нас немає пандемії. Мирний час. Тобто, то ж саме, як немає війни. Немає, все нормально. І тому всі працюють у відповідності до мирного часу. Тому що не можна було вводити. А як же? Все. І він працює, казначейство працює у відповідності. Що ви маєте на увазі, пане Руслане? Тобто треба було якось по-іншому? Щось мало би зараз відповідальність центральних органів влади під час оголошення надзвичайного стану повністю беруть на себе. І починаючи від підняття подорожчання продуктів, закінчуючи підняттям коштів в аптеках на засоби захисту і закінчуючи державними регуляторними актами, починаючи від, як мають гроші ходити день, два чи три, в той момент всі оці протоколи знімаються максимально швидко, мають бути все виконані. Цього немає.
Тому вони ніхто не переживає. І що буде найцікавіше, колись. Так, пан Руслан, от у нас є графіка про те, як українці ставляться до більш жорстких мір карантину. Дивіться, 43% опитаних українців виступають, власне, за більш жорсткі заходи забезпечення карантину, ніж зараз. 40% українців вважають, що вжиті заходи є цілком адекватні ситуації. 9% вважають, введено занадто багато непотрібних обмежень, тобто це меншість, і лише 1% ніяких обмежувальних заходів взагалі не потрібно. 43% – це ще не більше половини опитаних, але тим не менше, майже половина опитаних за те, щоб аби заходи посилювалися. Пане Стецьке, ви підносили руку. Ну, у мене два коментаря з приводу теми, яку ми обговорюємо. Я, в принципі, розумію логіку новопризначеного міністра охорони здоров'я, який говорить про необхідність посилення карантину. Він, очевидно, виходить з того факту, що епідемія в Україні порівняно з іншими країнами не досягла ще такого рівня, вона не є на початковій стадії, піку ще немає. І він прекрасно розуміє, я так вважаю, як і виконавча влада, що довший час українська економіка довго карантину не витримає, вона просто ляже. І тому він йде по шляху посилення карантину. Не запровадження надзвичайного стану, що з моєї точки зору було би неправильним, це би нам просто колапсувало економіку, а він посилює карантинні заходи. Це є перша обставина. І тут я вважаю, що в цілому вони діють правильно, моя точка зору. А другий мій коментар стосується теми антисептики, ви підняли. От я підняв статистику. От в Україні є 80 спиртових заводів. Працює 10. От якщо б попередній уряд Гончарука, який вже бачив, як розгортається пандемія в інших країнах світу, вчасно зорієнтувався, вишукав би ресурси і запустив хоча б половину спиртових заводів, то Україна не тільки би мала сировину для антисептиків, для внутрішніх потреб, ми могли б ще експортувати цей спирт, допомагаючи іншим країнам. Ні попередня влада, ні цей уряд Шмигаля на це чомусь не звертає увагу. Ми ж елементарно, це є наш той ресурс, який Україна спокійно могла б використати для того, щоб хоча б в одному сегменті забезпечити свої потреби. Тарас Батенко, вам слово. От ми говорили з головою облдержадміністрації, і він сказав про те, що ці всі заяви людей, які є ролики, які вони пишуть в соцмережах, звертаються, це все-таки політика. Тобто, очевидно, хтось ними керує, чи ці люди ж не є самі політиками, наскільки я розумію, це звичайні тернополяни. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Тобто, от що відбулося, на вашу думку? Людей дуже багато страху, люди мають замало інформації, люди мало вірять владі, недовіра до влади зростає. Ми бачимо з останніх соціологічних опитувань, і люди шукають відповіді, не можуть їх отримати, от і все. Тому, коли ми в парламенті приймаємо ті чи інші рішення, друзі, ми переконуємо Голову Верховної Ради про те, що приймайте ті рішення, які нас не роз'єднують, а об'єднують. Приймайте консенсусні рішення, які б врятують економіку і зроблять все, щоб спинити, стримати, в всякому разі, цю коронавірусну хворобу сьогодні. А ми сьогодні бачимо, що політика так само грає свою роль, і вона грає роль і в парламенті, вона грає роль і серед політичних діячів поза парламентом, і в адміністрації, в офісі президента і так далі. І очевидно, вона має місце і на містечковому рівні, і ми це бачили на цьому прикладі. Очевидно, що лікарі повинні бути серед тієї першої категорії, які повинні отримати вже і негайно доплати, тому що лікарі звільняються. Перелік цих категорій лікарів має бути розширені. Вони ж не всі. Ми зараз готуємо поправки до бюджету, поправки до прийнятого закону про те, що там фельдшерів так само дописати, тому що фельдшери ж не попали в категорію. Але не керівників пошти, які не керівники, безумовно, десятки так? мільйонів, а ну, там це людей, взагалі які в полі ризикують життям, по суті. Ганьба, я вважаю, що ганьба всій нашій вертикалі влади, які не могли досі навести питання заробітними платтями, за значить, преміями і так далі. Очевидно, що ми будемо допрацьовувати і питання секвестру, тому що це вже більш глобальне питання, до якого ми підходимо, в який спосіб ми будемо далі жити. Що залишиться з нашої економіки? Скільки країна взагалі витримає в режимі карантину, який не працює? У нас не працюючий карантин. Його треба було б зразу вводити на молекулярному рівні, до молекулярного рівня, щоб стримати все і не пустити ефект північної Італії чи Іспанії, де зараз вона горить. Або ж, відповідно, розуміти про те, що ми тоді, в принципі, не повинні вводити взагалі обмежуваних заходів, а хай економіка працює, просто виділити категорію старших людей, які мають категорію цієї опікуватися, щоб вони не виходили з дому, і хай всі працюють. Але в даному випадку ми обманюємо самі себе. Ми не ввели обмежених заходів, коли секретар РНБО сказав, що ми припиняємо авіасполучення.
Тому що ті десятки тисяч людей, українці, які повернулися сюди в Україну, ніхто ж не пішов на обсервацію. Друзі, у нас ж реально картина може бути суттєво гірша. Ми і кордони закривали, і через день все одно люди приїздили. Кордони ще досі закриваємо, і чартери ще досі літають. Ну, ми самі себе дуримо в цих відношеннях. І в нас була дискусія навіть у мене з головою Офісу Президента паном Єрмаком, коли ми серйозно займалися питаннями дискусії на предмет порядку денного парламенту. Коли нас переконували, голосуйте за землю, тому що ось треба ж 5-7 мільярдів отримати, давайте банки туди впхаємо, тому що вимога МВФ і так далі. Тарас, я розумію, що ми дійдемо, але нас влада дурить, розумієте? І це показує, це статистика, сьогоднішня соціологія, чому люди виходять і записують такі звернення, тому що вони сьогодні не довіряють тим заходам, які сьогодні вживаються на вищому рівні.